проведення антитерористичних тренувань Служба безпеки України ініціює декілька разів на місяць. Цього разу інспектували злагодженість дій працівників Шепетівського локомотивного депо у разі виникнення терористичних загроз та при виявленні потенційно вибухонебезпечних предметів. Спершу перевіряли локомотивну бригаду електропоїзда «Київ-Рівне». Порушивши інструкції, залізничники погодилися доставити до Рівного передачу – пакунок з невідомим вмістом. Наступний етап тренувань – повідомлення черговому локомотивного депо про невідомий пакунок на колії і можливе замінування. Працівниця діяла за інструкцією, одразу викликала правоохоронців, медиків та пожежних. Та її роботу, як бездоганну, не оцінили. Виявлені, звісно, недоліки по оперативній передачі інформації про виконання посадових обов'язків, як локомотивними бригадами, так і слісарями. Буде, значить, розглянутий питання по введенню, звісно, на центральному вході типу контрольно-пропускного пункту, звісно. То, що однозначно буде повторно всі роботники депо ознайомлені з пам'ятками по діям даних ситуацій, дежурний персонал, ночні сміни бригади, локомотивні бригади. А от працівники воєнізованої охорони на Шепетівському вокзалі діяли професійніше. Кажуть, що обов'язково перевіряють осіб, які ведуть себе підозріло. А таких визначають за кількома критеріями. Адекватність, поведінки, в чому вона вдягнута, розмова, яка її. Тобто вже по пасажиропотоку видно, як людина себе поводить. Сьогодні проводилися тренування, було виявлено сторонніх осіб, які проводили відео-фотосйомку. Попереджені люди були відведені в безпечне місце, проведена з ними розмова. Антитерористичний експеримент у Шепетівці показав, працівники великого залізничного вузла ознайомлені, як діяти у разі терористичної загрози. Однак бездоганно втілювати інструкції на практиці не завжди вдається. В результаті виявлені окремі недоліки захисту цих об'єктів. Якщо брати детально, то можна сказати, що не зовсім відповідає рівень охорони цього об'єкта. Не завжди персонал адекватно реагує на повідомлення про замінування, умовні в тому числі. Не завжди виконуються інструкції, які передбачають повідомлення суб'єктів боротьби з тероризмом своєчасно, для того, щоб адекватно реагувати на зазначені загрози. Наразі на Хмельниччині встановлено синій – потенційний рівень терористичних загроз. Тож тренування проводяться по всій області. Задля того, щоб підготувати до реагування на потенційні загрози працівників транспортних вузлів, оборонних підприємств та інших закладів, де є масове скупчення людей. На території області анонімних повідомлень терористичного характеру плюс виявлення предметів, які схожі на вибухові пристрої, а також реальні виявлені вибухонебезпечні предмети, десь 15 таких випадків було. Тобто це свідчить про те, що фактично ця загроза існує і має бути відпрацьована досконала схема, яка дозволить адекватно реагувати на ці загрози в межах області. У Службі безпеки України закликають краян бути пильними. У разі виявлення в громадських місцях чи у транспорті підозрілих пакунків слід одразу повідомити про це безпосереднім керівникам та правоохоронцям. А при отриманні анонімного дзвінка – по можливості записати його та дізнатися максимальну кількість інформації. Зокрема, вимоги та претензії аноніма, спробувати визначити його стать, вік та особливості мовлення. І після закінчення розмови одразу сповістити правоохоронні органи або Службу безпеки України.